собак оглядаємо на нещодавно купленому апараті УЗІ, який, за моєю інформацією, мабуть, єдиний в Україні саме в кінологічному центрі. Крім цього, собак оглядають в новоствореній хірургічній кімнаті, де також придбано нове обладнання. Крім цього, через декілька днів кінологи ГУНП Хмельницької області разом з професором Чумаковим відправляться в зону проведення операції об'єднаних сил для огляду собак.